Добрий день. The management of stroke patients has changed significantly over the past few years, and the purpose of this session is not to go into detail about the management, but just to share with you how we've put the expert guidance on the management into practice at the bedside. Хоча лікування гострого ішемічного інсульту, як і геморрагічного, досить сильно змінилося за останні кілька років, ми не ставимо за ціль в цій доповіді пройти все лікування. Ми хочемо звернути увагу на ключові аспекти, особливо ті, що змінилися, і сказати, як можна їх впровадити саме в клінічну практику. So, as a neurosurgical unit, we were very used to admitting patients with intracerebral hemorrhage. Якщо раніше люди з геморагіями, геморрагічними інсультами і субарахноїдальними надходили виключно або майже виключно в нейрохірургічне відділення. So, traditionally admitted under a neurosurgeon. І традиційно ними займався нейрохірург. Now these patients are admitted on the stroke pathway with a hemorrhagic stroke. А зараз вони йдуть трошки по іншому шляху, на такий шлях геморрагічного інсульта специфічний і не обов'язково з участю нейрохірурга. And they're under the care of a neurologist who has a special interest in stroke. А основним є невролог, який працює над лікувальністю, спеціальні інсультні неврологи ними займаються. They may or may not need some input from a neurosurgeon as well. А нейрохірурга вони можуть залучати, а можуть і не залучати. Also, patients with ischemic stroke who were very rarely admitted to intensive care are now being admitted for intensive management. І якщо раніше хворі з гострим ішемічним інсультом майже ніколи не потрапляли в них до інтенсивної терапії, то зараз вони, тяжкі хворі, майже завжди проходять через інтенсив. And some key international recommendations were made on how stroke patients should be managed. Зараз вже є багато новітніх міжнародних гайдлайнів, як лікувати ішемічний інсульт по-новому. Okay, so the emergency service had to be designed so that they would take stroke patients to special units. І змінено підходи медицини невідкладних станів і швидкої допомоги, як найшвидше доставити пацієнта саме до інсультного відділення. When the patients got there, they should be seen by a multidisciplinary team with an interest in stroke. І якщо пацієнт уже підійшов в лікарню чи в це відділення, його оглядає відразу команда спеціалістів мультидисциплінарна. І ця команда називається інсультна команда. And that all patients admitted with stroke should have immediate access to some kind of imaging. І всі пацієнти з гострим ішемічним інсультом зараз мають змогу невідкладно або миттєво провести візуалізацію, комп'ютерну томографію. So in 2010, the stroke services in London were reorganized. У 2010 році було реорганізовано службу інсульту в Лондоні. So they set up 8 hyperacute stroke units known as HASUs. Було сформовано 8 дуже таких гостроінсультних відділень. And all patients with suspected stroke should be taken to one of these units. І якщо у пацієнта навіть підозрюють інсульт, ще невідомо, чи є, чи нема, вони повинні бути невідкладно доставлені саме до цього відділення. The patients should have this acute care for 72 hours following stroke. І 72 години пацієнт лікується в цьому відділенні, незважаючи на сильно чи не дуже тяжко.
And those stroke units were linked to 24 ongoing stroke units. А вже після цього терміну пацієнти переводяться, ці відділення гіпергострого інсульта переводять в загальні інсультні відділення більш терапевтичні. And so if after 72 hours the patient is not ready for discharge home, they're transferred to a stroke unit for ongoing rehabilitation. І пацієнти, хто одужав в надгостроінсультних відділеннях додому, а хто не одужав саме в такі традиційні інсультні відділення. University College London Hospitals was chosen as a site for one of these acute stroke units. Оця зелена будівля – це основний наш партнер по британському симпозіуму. Лондонський університетський коледж був створений як найбільший центр в Лондоні по надгострому інсульті. And it has 18 beds. 18 койок. Це відділення має інтенсивних або напівінтенсивних. And its linked stroke unit is at the National Hospital, and we have 17 beds. А це відділення Національного інституту неврології і нейрохірургії, де працює докладчик, і воно вже має 17 відділень в інтенсивній терапії, коїк інтенсивної терапії. The hyperacute stroke unit at University College is the busiest in the UK with 2,000 patients a year. Це Лондонський університетський коледж, його відділення найбільш загружене по всій Великобританії і лікує понад 2000 інсультних хворих на рік. The stroke service is involved in many of the ongoing trials at the moment. І зараз проходить декілька найбільш важливих таких багатоцентрових досліджень по інсульту. So the IST3 trial looking at whether thrombolysis is still effective at 6 hours as opposed to 4. І оце дослідження АСТ вже дивиться, чи тромболізис може бути розширеним до 6 годин. The PEACE trial looking at interventional radiology to retrieve clots, so the thrombectomy, and it's ongoing at the National. Друге дослідження дивиться, чи можуть бути ці тромби витягнути, як правило, це трошки пізніше, після 3 годин з цих артерій, і це дослідження теж дуже вагоме. And it's in the and then there's a TICH2 trial, looking at tranexamic acid for hemorrhagic stroke. І оце дослідження ТІЧ, тобто вчитель 2, воно дивиться, чи трамексамова кислота зможе зменшити геморрагію при геморрагічному інсульті. It's in the PEACE trial, the thrombectomy trial, where we've seen the most remarkable results. І оцей дослідження по витягуванню хірургічному тромбу, воно очікується, що воно дасть найбільш вагомі, найбільш позитивні результати. So one case of a pregnant woman in her 30s. Така була, скажімо так, клінічний випадок з вагітною жінкою. Who was admitted with aphasia and hemiplegia. Яка надійшла з афазією і геміплегією. It wasn't resolved by IV thrombolysis. І після внутрішньовенного тромболізису геміплегія не щезла. So she went on to have radiological intervention, a thrombectomy. І вона потім була спрямована в нейрохірургію для оцієї катетерної тромбоектомії, видалення. And immediately post-intervention, she could talk and she had normal power in her right arm. І відразу ж після видалення тромбу вона заговорила, і в неї повернулася сила до руки. So, the pathway into A&E and our intensive care unit is very complex.
Але разом з тим шлях, яким хворі надходять до цього строкового інсультного відділення, досить таки складний. And it's very time dependent, so we needed a protocol. І це дуже залежить від часу, коли швидка допомога приїжджає до хворого, і того вони потребують чіткого протоколу. So before the patient gets to A&E, the stroke call will have been put out that there's a patient on the way. Перед тим, як хворий швидкої карети швидкої доставлений в інсультне відділення, вони обов'язково дзвонять наперед і повідомляють, через скільки вони будуть. So the stroke call activated, yeah. And the patient is immediately assessed by the stroke team. І інсультна бригада вже очікує цього пацієнта і відразу ж його оцінює. If they confirm the diagnosis of stroke, then the key question is the patient suitable for thrombolysis? Якщо за пару хвилин підтверджується інсульт, то ключове питання, чи можна йому провести тромболізис. And this is very protocol driven. І це все дуже запротокольовано, похвилинно. So the majority of patients will stay in the hyperacute stroke unit. І більшість пацієнтів залишаються в цьому гостроінсультному відділенні на короткий певний час. When the patients require transfer to the national hospital, there are several pathways. А якщо пацієнт потребує нейрохірургічного втручання, то є декілька шляхів, яким він може бути переведений до нейрохірургічного госпіталю. And when they're being transferred, there are particular key indicators for having an anesthetic escort. І є чіткі показання для того, щоб при переведенні анестезіолог супроводжував такого хворого до нейроінституту. So obviously if the patient is intubated, but also if their GCS falls. Тобто це інтубовані пацієнти і коматозні пацієнти в першу чергу. If they have any posterior fossa, hemorrhage or infarct. Або геморгія чи інфаркт в задній черепній ямці. Or if they have any problems with hypo or hypertension despite management. Або якщо незважаючи на контроль тиску і його лікування, цей контроль не вдається, тобто тиск не контрольований, то має бути анестезіолог. So they come with varying degrees of urgency depending on the diagnosis and their condition. Тобто ургентність такого переводу залежить від стану пацієнта і є декілька варіантів. So which pathway are they on? Який же шлях зараз наведемо на прикладі? So it could be the critical care pathway for patients urgently needing some neurosurgical intervention. Тобто ті, хто потребує нейрохірургічної допомоги, найшвидшим, найкритичнішим, найшвидшим шляхом вони доставляються. Or if they just need some monitoring with us. Проміжний такий шлях чи проміжна така інтенсивність, якщо пацієнти потребують моніторингу, то в них є якісь ризики. Or there's the endovascular pathway. Або є окремий ендоваскулярний шлях тих, хто потребує ендоваскулярних втручань. Which is not only time critical, but involves communication with various specialities. І він потребує не тільки там швидкості там хватання і доставки, а потребує чіткої комунікації з тими спеціалістами, які вже приймають. So intensivists, neurologists, interventional neuroradiologists. Тобто і там уже їх чекають троє: невролог, анестезіолог і нейрорадіолог або нейрохірург-радіолог. And thrombectomy requires groin puncture in radiology within 90 minutes of the start of thrombolysis. Потрібно, щоб
пункцію радіолог виконав протягом 18 хвилин з того моменту, який він надійшов. А це повністю хірургічна маніпуляція в ділянці паху, проводиться катетер аж до голови. So that will depend, the pathway they're on depends how urgent and who needs to know. І ці шляхи, вони вирішують два питання: як швидко і хто повинен очікувати на тому кінці госпіталю. Now, not all strokes are the same and their management is very complex and varied. Ну, і природно, що різні інсульти потребують різних підходів до лікування. The key areas where they differ is in blood pressure management. І ключовим є відмінності в лікуванні або менеджменті артеріального тиску. So we need to know, is it a hemorrhagic stroke or an ischemic stroke? Ми повинні чітко визначити, чи це геморрагічний, чи це ішемічний інсульт. So patients have individual parameters, but in the acute stage we have general guidelines. Зрозуміло, що кожен пацієнт індивідуальний, але ми спробуємо до них використати такий загальний гайдлайн або загальні настанови. And with the stroke patients, we have had to adapt to how we treat blood pressure, because traditionally we would have treated very high blood pressures in other neurosurgical patients. Тобто ми тут маємо йти трошки іншим шляхом, тому що у всіх нейрохірургічних пацієнтів, це нейроінститут, вони звикли лікувати всі високі артеріальні тиски. So we needed some guidelines. І зараз настанови розглянемо. So we need to know what the initial management should be. Тобто ми повинні чітко визначитись з початковим принципом або підходом до лікування тиску. So what target? Is it ischemic target or hemorrhagic? І ішемічний, і геморрагічний мають відразу різні рівні лікування. And usually we aim for less than 180 in ischemic stroke and less than 160 in hemorrhagic stroke. І зазвичай нам потрібно знизити тиск до того, щоб був не вище 180 в ішемічного інсульту, і вже ні каплі не вище 160 в геморрагічному. And then how quickly should we reduce blood pressure? Друге питання, як швидко. Ми повинні знизити до цих цільових значень. Traditionally in stroke you don't do anything too drastic too quickly. Традиційно для ішемічного інсульту це зниження не повинно бути швидким. And what's the best drug to use? І які найліпші препарати для використання? So for IV use it's labetalol. Якщо внутрівенний шлях використовується, то в них використовується лабеталол. So we also needed to know what's the subsequent BP management. Ми повинні чітко усвідомлювати початковий і подальший менеджмент або підхід до підтримки тиску або корекції. So should we restart any pre-morbid drugs? Тобто питання дуже чітко, коли призначати ті препарати, якими пацієнт лікувався до виникнення інсульту. And what do we do about secondary hypertension? What do we use and when do we start it? І вже коли пацієнт виписується, то вже зараз приблизно визначається, яка така профілактичне лікування гіпертензії буде йому призначено на майбутнє. So there's a lot of other key recommendations. Є декілька інших ключових рекомендацій. So how did we put them all into a protocol that we can use at the bedside? Як же ми їх всі зведемо в протокол, який може бути використаний біля постілі конкретного хворого? So we've talked about blood pressure. Ми говорили вже про артеріальний тиск. Does the patient need oxygen? Well, the guidelines say not unless the saturations are less than 95%.
І питання, чи пацієнт потребує кисню, особливо це коли не інтенсивна терапія, а коли такий невролог його лікує. І чітко прописано, що кисню потребують всі, в кого сатурація хоча б каплю знижується менше 95. What should the blood glucose be? Яку глюкозу потрібно тримати, як коригувати? And I'll talk about that in a moment. I'll talk a little bit more in a moment. І зараз ми на це зупинимось. На цьому. How do we prevent DVT in these patients? Окреме питання про лікування тромбозу глибоких вен у цих пацієнтів, воно відрізняється від лікування самого інсульту. Which ones can get low molecular weight heparin? І хто повинен отримувати низькомолекулярні гепарини саме для профілактики тромбозу нижніх кінцівок, а не для інсульту? And in ischemic stroke, what antiplatelet therapy and should we use statins? І для ішемічного інсульту є первинна антитромбоцитарна терапія аспірином, і вже починаються питання, чи використовувати у всіх чи у більшості статини. The other thing we had to formalize was assessing patient swallow. Друга така формалізована підход. Як же оцінити ковтання у таких хворих? And the guidelines say they should have a swallow assessment within 24 hours. І настанови кажуть, що оцінка ковтання повинна бути здійснена в перші 24 часа навіть в відділенні інтенсивної терапії. So again, we needed a protocol. Знову ж таки, ми це все маємо об'єднати в протокол, який може бути виконаний. Which patients are suitable, which patients should be excluded. Які пацієнти повинні йти по цьому протоколу до кінця, які повинні лікуватись індивідуалізовано. And how to assess, and even the most junior nurse can follow this protocol. І цей протокол досить таки його вивчають і можуть виконати, і навіть медсестри з помірним стажем йому можуть використовувати. So the intensive care management of patients with ischemic stroke was very limited in the guidelines. Ішемічний інсульт є лише декілька обмежені такі підходи, які доведена ефективність, які ввійшли в настанови. However, recently there was this paper which has addressed some of the issues. Але недавно ось ця стаття, вона розширила або підкреслює всю нашу практику інтенсивної терапії ішемічного інсульту. I'll skip that for a moment. So it looks at addressing some of the questions of who should get a decompressive surgery. І майже в кожного тяжкого хворого оцінюється, чи він повинен іти по шляху оцінки чи проведення декомпресійної хірургії. And for malignant MCA, territory infarct, how soon? І особливо це стосується пацієнтів з злоякісним інфарктом або величезним інфарктом в середній мозковій артерії. Should we treat raised intracranial pressure as we do in other neurosurgical patients? І питання, чи ми можемо і чи повинні ми використовувати стандартні підходи до моніторування і лікування внутрішньочерепного тиску, як це ми робимо у стандартних інших нейрохірургічних хворих. And although seizures are uncommon, what was the best drug to use? І у таких пацієнтів часто виникають судоми і питання з призначенням протисудомних препаратів. And they recommend phenytoin. І препаратом вибору є фенетоїн. But only if the patient has had a seizure, not prophylactically. Але призначається лише по першому приступу судом, профілактично він не призначається.
The guideline, this paper also looked at what we should be monitoring. Цей настанови кажуть, що які показники повинні обов'язково моніторуватись. What should the blood glucose be? Які межі підтримувати глюкозу. And if you look at the guidelines for different neurosurgical groups, І якщо ми дивимося настанови для різних груп нейрохірургічних, they will have expert opinion and give varying ranges. то на сьогодні доказова база на рівні думок експертів, і вони є в різні, так сказати, рівні рекомендувань. If the guideline is too narrow, we won't achieve it some of the time. Якщо буде дуже вузькі або жорсткі рамки в цьому керівництві, то його неможливо буде виконати. So as a unit, we decided that 6 to 10 millimoles per liter would be our guide for all patients in our unit. І в нашому відділенні нейроінституту ми прийняли за стандарт тримати межі глюкози від 6 до 10 мілімоль на літр. But importantly, with the admission of severe stroke patients, І важливо, щоб під час надходження пацієнта з тяжким інсультом it became clear that we needed decisions about who we should and shouldn't admit to intensive care. І дуже чітко потрібно, скажімо так, визначитись, хто повинен бути переведений з інсультного такого напівінтенсивного відділення в повноцінне відділення інтенсивної терапії. So the mean age and average length of stay has increased with the admission of stroke patients. Якщо інтенсивну терапію наповнювати хворими з інсультами, то взагалі-то виростає середній вік пацієнтів, які тут лікуються, і виростає тривалість їх інтенсивної терапії. And the stroke patients generally come with other comorbidities. І, як правило, пацієнти з інсультом, вони мають таку букет супутньої патології. So we've had to become more expert in our end-of-life decision-making. І вони повинні бути, і насправді вони стали експертом в прийнятті рішення про терапію або підтримку останніх етапів життя. Тобто там багато питань вирішується. So making decisions about limiting the escalation of treatment even when the patient deteriorates. І вони кожен раз оцінюють, чи потрібно буде прийняти рішення про припинення ескалації лікування, якщо пацієнт погіршується. And withholding or withdrawing treatment on some patients. І рішення про призупинення або при відміну інтенсивної терапії в деяких безнадійних хворих. Just because we can intervene doesn't always mean that we should. І таке питання, що те, що ми можемо посилити інтенсивну терапію, це не значить, що ми повинні це зробити. But of course, decisions to intubate and ventilate patients can be difficult in emergency situations. Але якщо це гостра ситуація перші дні, то виникає тоді проблема, кому прийняти рішення, цей хворий повинен бути інтубований і залучення інтенсивну терапію, а кого по цьому шляху не вести. Okay, so just some of the facts and figures. Is it worthwhile? І пару таких цифр з нашого відділення. So in the first 2 years of the stroke service, we had 76 ischemic strokes and 58 hemorrhagic strokes. Тобто за перші 2 роки, коли ми почали приймати і ішемічних хворих в нейроінституті, ми маємо ось 76 ішемічних інсультів. 48 and 30 respectively survived intensive care.
З інтенсивної терапії виписались живими 48 ішемічних інсультів і 30 геморрагічних інсультів. And in terms of functional outcome at more than 1 year, І якщо говорити про неврологічні результати через рік після їх виписки, 36 in the ischemic stroke group made it to independence, то ті, хто пройшов найтяжчу інтенсивну терапію, 36% були повністю незалежними від сторонньої допомоги. and 26% in the hemorrhagic stroke group. А серед геморрагічних інсультів таких було менше, 26% стали без допомоги жити. So, in summary, the development of protocols has improved our care, which is often complex for stroke patients. І, в принципі, наш великий досвід свідчить, що розробка протоколу покращила наші результати лікування. The stroke admission pathway has helped to make us more responsive to urgent admissions. Коли було запроваджено різні шляхи і швидкість госпіталізації описана, то ми стали відчувати себе більш залежними від якості нашої роботи по швидкості і по отриманню цих пацієнтів. And once the patient is with us, we're more confident that we're doing the right thing. І зараз вже більшість стали впевнені, що ми на правильному шляху і ми робимо правильні, вірні речі. Thank you. Дякую.